Студія Андрій Паньків. Вітаю вас. Через негоду на Прикарпатті станом на 14 годину дня двоє населених пунктів залишаються повністю без світла. 14 частково. Про це повідомила прес-секретар акціонерного товариства «Прикарпаттяобленерго» Юліана Гойло. На Вічовому майдані в Івано-Франківську вітер пошкодив столітній будинок. Зірвав металічний дах площею 300 квадратних метрів. Більше в сюжеті Оксани Василик. 10 та 11 березня вітер повалив дерева у всіх мікрорайонах Івано-Франківська. Окрім дерев, здувало і бігборди. Відтак на Тисманицькій терасі також сьогодні лежав рекламний бігборд. Лінії електропередач сьогодні зранку ремонтували на вулиці Височана в Івано-Франківську біля Прикарпаття Обленерго. Як повідомила речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Світлана Бабушкіна, сьогодні зареєстровано 5 виїздів рятувальників для ліквідації збитків, які завдала негода. В Івано-Франківську на вулиці Коновальця рятувальники демонтували балконну раму, яка могла впасти. Я не знаю, коли це сталося. Може, це вже 2 дні, ніхто з сусідів не говорив, мене тут не було 3 дні. Я, по-перше, можу тільки подякувати хлопцям, бо вони оперативно це все робили. І знанням справи. І... Молодці хлопці. Зокрема, в місті Івано-Франківську рятувальники виїжджали на вулицю Коновальця, де була загроза падіння балконної рами з 7-го поверху. Рятувальники виїхали до місця, надали допомогу і убезпечили людей від травмування. На Вічовому майдані вітер пошкодив столітній будинок, зірвав металічний дах площею 300 квадратних метрів. За словами начальника управління з питань надзвичайних ситуацій міськвиконкому Ігоря Влізло, повністю ліквідують наслідки буревію до кінця тижня. На території міста Івано-Франківська пошкоджено більше 30 дерев. Ну, не то, що пошкоджені, практично вони вже впали або самі, або від вітру. У нас пошкоджено 2 великих будинки, мається на увазі велику квадратурою покриття, накриття, це є Вічовий майдан 3. Оксана Василик, Роман Кочержук, Роман Булелик, ЮА «Карпати». Негода на Прикарпатті послабшає до середи 13 березня. У цей день сильних поривів вітру не очікують. Про це нам сьогодні повідомила метеоролог Івано-Франківського обласного гідрометцентру Ірина Марчук. Десять турецьких автобусів виїхали на новий маршрут комунальний 55-й маршрут Крихівці автостанція номер 2. Як ставляться до такого транспорту пасажири, питала Ірина Андріїв. Моя правнучка у садочок, то вона боїться їхати, бо він перевернений, цей пижик маленький. А цей вже, думаю, буде добре, бо бачу, він міський і буде добре їздити всім. Так розповідає про їзду в приватних маршрутках Євгенія Вичівська. Поки жінка ще не їхала у новому автобусі, але каже, обов'язково це зробить. Іван Романко чекає на 55-й автобус. Задоволений, що таки їздитиме їхніми вулицями. Ставлюсь дуже добре. Бо дійсно село розвивається, людей більше, ніж раз. Тому це не зайве. Село Крихівці розбудовується, тому є потреба в додатковому транспорті, розповідає сільський голова. Збільшується чисельність села, кількість людей, коли вийшли в лад Калинова Слобода 1, мікрорайон на вулиці Крайній, багато нових людей. І от саме от ця зупинка і зупинка, яка оці 2 зупинки, які передують перед цією, люди не могли, час пік, не могли автобус їсти. Сьогодні на 55-му маршруті тільки турецькі автобуси. Надалі їздитимуть українські. Адже автобус не закріплюється ні за водієм, ні за маршрутом, каже директор електроавтотрансу Віталій Голутяк. Вони є дорожчими за Богдани, але якіснішими. Цей автобус приблизно на 1 мільйон гривень дорожчий, ніж Богдан. В зв'язку з тим, що він привезений з Туреччини, а це 20% мита.
яке було сплачене постачальником до державного бюджету. Ну і крім того, він зовсім іншої комплектації. Тобто тут мотор потужніший, 6,7 замість 5,8 виробництва Великобританії. Тут кондиціонер салону, тут набагато інша, набагато краща обшивка салону, мультимедійна система, частину люків зроблені з алюмінію. Нагадаємо, 12 турецьких автобусів, які закупило місто, обійшлися бюджету більше 65 мільйонів. Ірина Андріїв, Андрій Шостакевич, ЮА Карпати. Чоловік, на якого наїхав нетверезий водій автомобіля ВАЗ, сьогодні помер в лікарні. Ще один потерпілий у ДТП перебуває в комі. Про це нам повідомила речниця обласної поліції Лідія Бойко. Аварія трапилася 9 березня в селищі міського типу Обертин, що на Тлумачині. 32-річний чоловік керував автомобілем у нетверезому стані. Він наїхав на водія Mitsubishi Outlander та велосипедиста. Водій Mitsubishi, якого збив водій ВАЗ, помер фактично від отриманих травм, тілесних ушкоджень у медзакладі. Інший потерпілий велосипедист зараз також у медзакладі, але він перебуває в комі. Щодо слідчих дій, то там зміниться стаття частини першої 286 на частину другу 286. Тому що частина перша – це потерпілими, а частина друга якраз стосується того, коли є загиблі внаслідок ДТП. Міський конкурс вокальних та інструментальних гуртів розпочався сьогодні в Івано-Франківську. Протягом двох днів виступатимуть понад 40 вокальних та інструментальних ансамблів з навчальних закладів міста. Більше в сюжеті Ольги Клим. Колектив школи номер 18 «Пасічнянка» у таких конкурсах участь бере не вперше, розповідає учасниця конкурсу Андріана Лупійчук. Сьогодні виступили з піснею «Ой, мамо, йде весна». Ця пісня про... Ну, мені здається, навіть в дечому про нас, тому що ми закликаємо дебільшому весну і вітаємо всіх, які нас дивляться зараз. Колектив «Оберіг» Крихівецької загальноосвітньої школи на конкурсі представив пісню, присвячену до 5-ї річниці Майдану. Ми патріотами, наша бабуся була провідницею в УПА, її кличка була Смілива, тому ми намагаємося наслідувати її і от своїм прикладом показувати всім, що потрібно любити Україну для того, щоб в ній все було добре. Методист департаменту освіти і науки міськвиконкому Ірина Микитюк каже, що сьогодні оберуть кращих виконавців, які представлять місто на обласному конкурсі. Родзинкою цього конкурсу є те, що виконують інструментальні ансамблі тільки музику на народних інструментах. Тобто це скрипочка, бандура, баян і акордеон. Переможці будемо обирати, власне, з майстерності вокальної, виконавської. Так само будемо дивитися за сценічним мистецтвом, як діти вбрані, як вони себе вміють поводити на сцені. Це теж дуже має велике значення. Ну і, власне, вокал – це буде основою. В інструментальному ансамблі це буде інструментальне виконання. Обласний конкурс вокальних та інструментальних гуртів відбудеться вже 20 березня у місті Надвірна. Ольга Клим, Андрій Шостакевич, ЮА Карпати. Прикарпатські спортсменки вибороли дві нагороди на чемпіонаті Європи з вільної боротьби. Змагання завершились цими вихідними у Новісаді, що у Сербії. За підсумками фінальних поєдинків, калошанка Христина Береза виборола срібло, а борчиня із Бурштина Аліна Рудницька посіла третю сходинку чемпіонату. Загалом жіноча команда повернулася додому із 7 медалями. За сам чемпіонат Європи у мене і хороші емоції, і не дуже, бо... Так як фінал вийшла, то виграла турчанки. Вона була минулого року чемпіонкою на Європі до 23-х. Програла в німці в фіналі, якої перед цими змаганнями минулого року на чемпіонаті світу в неї виграла. І в 17-му році теж в неї виграла. Зараз трошки помішало, може. Можна краще, звичайно, але задоволена тим, що і так, що стала другою, тому що є багато над чим ще працювати. І поразки теж завжди дають багато користі. Івано-Франківські баскетболістки цими вихідними здобули дві перемоги. У цьому груповому етапі вони здолали суперниць із Одеси. Про результати матчів знає Каріна Версевич. У першому поєдинку господарки майданчику івано-франківські баскетболістки перемогли із рахунком 70-59. За підсумками матчу, Міріам Уроніля і Тетяна Юркевичус здобули на двох 31 очко та 17 підбирань.
Одеса, хочу сказати, Одеса, хочу сказати, сильний суперник. Вони бігучі, у них сильний триочковий, хороший відсоток. Ми хотіли в них виграти, готувалися до гри. Ми йдемо з ними на рівні, проте хочемо бути кращими у турнірній таблиці. У другому матчі франківки знову здобули перемогу над одеситками. Наші баскетболістки виграли першу чверть, але гості добре відіграли наступну десятихвилинку. Утім, після перерви Франківськ не дав суперницям розігратися. Гра завершилася із рахунком 78-68 на користь нашої команди. Я хочу привітати команду Франківськ із перемогою. Нас не вийшло перемогти через велику кількість помилок. Ми відпускали суперника, потім його наздоганяли. Також варто зазначити, що у франківської команди сильні баскетболісти. Через це нам так і не вдалося перемогти. У підсумку баскетбольна команда Франківськ посідає третє місце у турнірній таблиці. Попереду у підопічних Юрія Процюка одразу 4 виїзні зустрічі. 16 та 17 березня наша команда зіграє у Вінниці та Рівному. Ну, перемогли. Можна сказати, краще виграти некрасиво, чим гарно програти. Ну, ми, в принципі, контролювали всю гру. І от в кінцовці, звісно, була змазана вона у нас. І будемо дивитись відео, розбиратись, чого так вийшло і в чому причина. Кріна Борисевич, UA Карпати. А поки все, в студії був Андрій Паньків. Наступний випуск новин вийде вже о 19-й годині. На все добре.